небезпеці! Джентльмени, мене викликали з пенсії, щоб розібратися з Максимом Легадом. Кескесе знову. Пальне на нулі. Завжди якісь проблеми. Емпосібль сфокусуватись, щоб бути поганцем. Вставте картку і вийміть якнайшвидше. Картка не читається? Саве! А ти швидко її вийняв? Уі-уі! Швидше не виймеш. Вам, мабуть, цікаво, нащо ви тут? Ми шукаємо добровольців. Дякую, джентльмени. Ви першими випробуєте нашу суперсироботку, яка має перетворити вас на досконалих агентів, або ви просто вибухнете. Леді і джентльмени, наша нова таємна зброя – мегапосіпаки! Бон апеті, Бритні! Як я скажу, що мене звати Бритні? Брехати не гарно. А ти бери приклад зі своєї сестри, дід, яка бреше усім. Нічого такого. Чула? Бреше знову. Феноменаль, як майстерно.